Тернополянин Ярослав Корніцький – фельдшер першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Йому 23 роки, і він допомагає рятувати життя бійців на передовій. Коли має можливість ненадовго приїхати до Тернополя, працює і в Тернопільському центрі екстреної медичної допомоги. Необхідно переглянути все обладнання, чи воно функціонує адекватно, чи воно заряджене, і щоб не було ніяких нюансів і конфузів при приїзді на виклик, щоб машина була повністю укомплектована і готовою для порятунку життів людей. Ти кожен раз йдеш і ти не знаєш, що тебе чекає сьогодні. Може ДТП, може хтось впаде звідкись, може ти просто поїдеш до якоїсь бабусі, поміряєш її тиск. Лікарка Олеся Тис розповідає, раніше була із Ярославом в одній бригаді швидкої. Ярослав – професійний фельдшер. Коли ми працювали з Ярославом, це ми мали треті пологи в жінки. І так сталося, що жінка народила нам у машині. Тому був прецедент, що ми приймали пологи в машині. Це було десь в липні, на початку липня. Народився хлопчик десь за 200 метрів від лікарні. Ярослав не розгубився. До добровольчого мобільного шпиталю записався 8 місяців тому, каже чоловік. Мені надіслали контакти ПДМШ, і я вирішив спробувати. Бо я розумів, що там теж є відбір певний, певні критерії для відбору, що не беруть всіх захотів. Мабуть, перевагою для мене, чому мене вибрали, було те, що я вже бував на Херсонщині. На той час це була деокупована територія, де не було ніякої медицини під час окупації. Там люди не можуть викликати швидку, там є хронічні хворі, яких треба не бачили швидкої, ні лікарів в загальному, яких треба було оглянути, подивитися, оцінити їхній стан. Згодом разом з іншими медиками потрапив на Донеччину. Це кадри одного з виїздів Ярослава за пораненими у зону зіткнення. Була евакуація, автомобіль вже працює на фронті. Там привозять пораненого, там було поранення лівої ноги і вогнепальний перелом правої руки. Ми надаємо всю необхідну першу допомогу і передаємо надалі іншим медикам, які продовжують евакуацію. Я спочатку працював в складі реанімаційної бригади. Забирали важких спеціалізацій, що важких пацієнтів, яких потрібно було переправити в госпіталь. Потім я почав вже їздити на медивак. Це ми забирали з точки передачі в лісі. Ти за них клопочешся і ти стараєшся. Ти тут стараєшся викластись на максимум, але там ще і впригнути вище голови. Що зробити все, що тільки можна. Щоб врятувати ту саму кінцівку, чи людину просто довести до стабпункту, щоб його врятували. Що він залишився живий і боєздатний. Ярослав пригадує зустріч з пораненим, історію якого пам'ятає досі. Був випадок, коли ми забирали хлопця, він був важкий досить. І я з ним але він був контактний, я з ним спокійно спілкувався. Він мені не питає, чи я попаду на весілля. Я кажу, на чиє весілля? Він каже, на своє. А в тебе воно коли? Він каже, через тиждень. Воно зачіпає. На запитання, про що мріє, Ярослав відповідає так. Щоб війна закінчилась, щоб вона дійсно закінчилася, не було просто замороження конфлікту. І після неї, звичайно, буде дуже багато роботи, такої як реабілітація. В планах, звичайно, закінчити навчання, щоб бути далі ефективним і викладатися по максимуму. Допомагати людям, які прийдуть побиті війною, які будуть недієздатними, допомагати їм повертатися в суспільство, і щоб вони могли повноцінно функціонувати і не відчувати себе якимись не такими, як інші. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.